Автомобіль, квартира та 53 земельні ділянки. Експосадовця Сил логістики Збройних сил України судитимуть за незаконне збагачення на 56 мільйонів. Колишнього посадовця Сил логістики Збройних сил України судитимуть за незаконне збагачення на 56 мільйонів гривень та декларування недостовірної інформації. Про це йдеться в повідомленні Офісу Генпрокурора. Як повідомляється, прокурори Офісу Генерального прокурора скерували до суду обвинувальний акт стосовно екс-начальника Центрального управління продовольчого забезпечення тилу командування Сил логістики Збройних сил України за фактами незаконного збагачення та декларування недостовірної інформації. Йдеться про екс-начальника Центрального управління продовольчого забезпечення тилу командування Сил логістики Збройних сил України Олександра Козловського. Слідство встановило, що у 2023 році посадовець придбав необґрунтовані активи на майже 56 мільйонів гривень. Зокрема, автомобіль Toyota 2022 року, квартиру в Києві та 53 земельні ділянки в різних регіонах України. Крім того, пов'язані з ним компанії придбали медичну базу в Хмельницькій області площею 2022 квадратних метра та майновий комплекс Хмельницького державного протезно-ортопедичного підприємства, додають правоохоронці. У березні його взяли під варту з альтернативою застави в розмірі 30 мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування завершено, а обвинувальний акт передано до суду. 1 травня йому повідомили про підозру в умисному внесенні завідомо недостовірних відомостей до декларації. Це вже друга підозра для Козловського. У березні 2024-го його затримали за підозрою у незаконному збагаченні.